До домашніх ігор проти тернопільської галичанки Рівненська Регіна підійшла в неоптимальних кондиціях. Усе через епідемію. 6 чоловік у нас боліло грипом. Ми на ігрі з Сєвєродонецьком, який приїжджав к нам в предыдущий тур, взагалі 8 чоловік їли на шкребалі. У першій грі дводенного протистояння лише в одній партії Регіна змогла вчинити опір, набравши понад 20 очок. В інших двох була суттєва перевага галичанки. Значно напруженішим вийшов повторний матч. Рівнянки виграли стартову партію, були близькими до перемоги ще у двох. Але тернополянки таки схилили успіх на свій бік, перемігши 3-1. Сьогодні ми проіграли, тому що где-то не дожали, чого-то не хватило. К сожалению, шли очко в очко, борьба була отлична, мені все понравилось. Тренер теж доволен нашою боротьбою, але где-то не хватило. Сподобалась повторна гра і наставнику тернополянок. Сьогодні вийшла суперова гра для глядачів і, як кажуть, валідольна гра для тренерів, тому що всі бачили купу емоцій, купу боротьби на майданчику. Це якраз то, заради чого ходить болівальник на гру. Скільки ми не приїжджаємо, завжди тут повний зал. Це говорить про те, що волейбол в цьому місті має право на життя. Попри дві поразки, Регіна зберегла за собою 6-ту сходинку у суперлізі. Наступні поєдинки рівнянки проведуть 12-13 лютого у Луцьку проти Волині. Алла Сищук, Сергій Татаренко, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».